Костянтин родом із села Олешин Хмельницького району. 7 серпня чоловіка мобілізували до української армії. Служив в прикордонних військах. Наразі військовий демобілізований. Про можливість безкоштовного стоматологічного лікування дізнався від свого командира. Мені повністю поставили металокерамік, 5 зубів, остальне протези, бо так воно нічого там би не трималося. То й вже запущено так, що... Багато військовослужбовців, котрі воюють на Сході, мають проблеми із зубами через суб'єктивні і об'єктивні причини. Процентів 90. Ми як от були в Красній Таловці, вода там чути сероводородом. От із-за того в нас желудки не попривичені. Що з'їсиш, от зараз пищу, все одно чути болотна вода. Підтверджується й лікар-стоматолог Микола Корольчук. Асоціація стоматологів України провела обстеження мобілізованих бійців на полігонах. Отримані результати були вражаючі. Вдумайтесь в цифру. 98% потребує санації. Що це значить? Що 98% бійців мають хворі зуби. Це ще м'яко сказано, хворі зуби. 50% з них потребують видалення зубів, тобто вони вже практично не мають зубів. Ще страшніша цифра інша. 10% з них зі знімними протезами, тобто хлопці без зубів. Тож українські стоматологи взялись виправити цю статистику. Працівники цієї приватної клініки – одні з тих, хто безкоштовно лікує зуби бійців-учасників неоголошеної війни. Адже у лікарів недержавної стоматології значно більше можливостей надати якісну та сучасну допомогу. Лікуванням, безкоштовним лікуванням на європейському рівні, протезуванням дорогостоящі з використанням діоксиду цирконія, металокераміки нашим бійцям. Працюємо, робимо все, що можемо, могли би більше. Скільком саме бійцям стоматологи цієї приватної клініки надали допомогу, не знають. Принципово не ведуть статистику, адже вважають це неетичним. Та окрім лікування бійців, зубні лікарі неодноразово допомагали їм грішми. Скидували, збирали кошти, допомагали нашим бійцям з амуніцією, з тепловізорами, з прицілами, з бронежилети, каски, та, в принципі, багато чого робили, то, ну і зараз робимо, так і по мірі можливості робимо зараз. Стоматологи готові допомагати не лише бійцям АТО, а й родинам загиблих. І також безкоштовно. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.